Як інформував портал Мукачево.нет, 31 мая 2021 року в Ужгороді сталася зустріча русинів і членів Комітету з вопросів людських прав, деокупації і реінтеграції, котрий возглавляє пан Лубінець Дмитро, де комітетчики з Києва твердили, що русинів не треба визнавати, чим вони в то обоснували. 31 мая та була зустріч, на котру прикликали не всіх русинів, не всіх організацій, а тільки довірених. І так члени комітетчики з Києва, красно звучить, комітетчики з Києва з вопросу людських прав, деокупації і реінтеграції на тепер окупованих територіях. Для нас, русинів, зразу ця назва переводить нас на питання січня 1946 року після війни, коли Радянська Українська Соціалістична Республіка, її президія Верховної Ради увела незаконно на землях Республіки Підкарпатська Русь законодавство Радянської України і зробивши доказану юридично анексію Республіки Підкарпатська Русь, перетворивши її незаконно в адміністративну Сталінську, запам'ятаємо, Сталінську Закарпатську область. І ми всі подумали, Господи, нас тоді також окупували, не хотіли йти, Український 4-й фронт домів не хотіли йти, війська не ввели і допомогли тоді Хрущову, Брежнєву та й другим великим діячам, українцям, комуністам України зробити ганебну справу, вирвати нас з Європи. Повторю, нас вирвали з Європи радянські українські комуністи в 46-му році, куди сьогодні їхні синов'я і внуки нас знову тягнуть. Хочемо сказати, що ми дійсно європейський народ. Ми дійсно маємо традицію державотворення кращу, ніж українці. Ми краще знаємо, як творити державу. Ми пройшли той путь раніше. Бо уже у 20-му році у Конституції Чехословаччини появилася запис, що Підкарпатська Русь є автономна частина Чехословацької держави. З 38-го року Підкарпатська Русь є автономна, незалежна частина Чехословацької Федерації своїм власним соймом, владою, державною мовою, державним громадянством і так далі, а головне – державним язиком русинським. Що вони принесли нам у Закарпаття? Цікаво, що пан Лубінець Дмитро, голова Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції, написав або і дав інтерв'ю, до речі, в якому продемонстрував свою прихильність до державної політики асиміляції нацменшин русинів в єдину українську. Фраза, сказана ним в Закарпатті офіційно, тягне на такі роздуми. Він каже, тут навіть сперечатися історики та культурологи почали. Хтось доказує, що це окремий народ, другі багато доказують, що це є етнос української культури. Тому, як народний депутат, я не можу сказати, що я займаю одну чи другу позицію. Ми зробимо окреме спілкування по русинському питанню. Назвемо це так. А дуже швидко сказати, що ми візьмемо одну чи другу сторону, ми точно не будемо. Ми будемо підходити виважено, але все ж таки 30 років незалежності в нашій державі, в цьому році ми будемо всі святкувати. Чомусь саме питання русинів на віднесенні до одної національних меншин в Україні базувалося на багатьох творах дослідників. І ми будемо робити свої висновки, все ж таки дотримуючись уже усталеної традиції, яка є в Україні, тобто усталена традиція асиміляції. Але це не означає, що ми не готові змінювати підход, ми готові з ними, з русинами особисто зустрічатися, зазначив пан Дмитро Лубінець. Його комісія
призвана була захищати слабших, незахищених, тих, що знаходяться в статусі невизнання, котрі реально мають проблеми, і особливо, котрі мають підстави. Чому ж цей пан, член партії «За майбутнє» та бувши за укроп, за якого голосували, напевно, місцеві наші русини, співбрат місцевих олігархів, прибічні Коломойського, в яких філософія Григорія Сковороди. І от дивно, став він на сторону сильних, знаючи, що ми, русини, мирний народ, окремий народ, визнані у всіх сусідських державах, і погодився лише на прості зустрічі поговорити, але реально продовжити оту недобру лінію, в якій, можна сказати прямо, він також співучасник тих попрання прав наших людей разом із державними чиновниками. Той злочин рано чи пізно буде таким визначено, що кожен день у нас в Закарпатті віщають канали про русинів. Ми мали виділений час на обласному телебаченні. В інтернеті тисячі людей заявляють, купуються в групи, пишуть вірші, співають, танцюють. Невже пан Лубенець, на жаль, став на сторону антирусинів, хоча мав би не ставати примітивно і не ставити нас, як яблука на вагу, русинську національність та з чимось другим порівнювати. Бо наш народ, як каже русин Петро Медвідь із Пряшівщини, не товар, не крумплі, не яблука, не книга, не висновки закостенілих укровчених, а жива спільнота, яка терпить злочини від уже чиновників 30 років. Причому на нас натравлюють і спецслужби, щоб бити всякого русина чи судити за надуманий ними сепаратизм, за зміну родині, який за те, що чоловік посмів казати «я русин, дайте мені моє право». Бо головний принцип ООН – невостребоване право не є нарушеним правом. Доки русини мовчать, не просять, не вимагають, їх права не нарушені. А це знають в Україні, тому всі злочинні журналісти і другі б'ють по русинам. Кожного, хто підняв голову, сказав слово, зразу на нього статті, клевети, ярлики. І що навіть взяти до уваги, що русинів в Закарпатті зафіксовано офіційним переписом вище 10 тисяч. То й це достатня підстава неодмінно визнати вже на кінець таку національність. Да, лише 10 тисяч, да може ті 10 тисяч не давати якусь окрему автономію, але як національність, як язик, культуру. Чому не визнати? Адже світ знає про те, що 100 людей і мають окрему національність, окремі є 5, і навіть одна людина в світі є, а вона має свою національність, і держави то визнають. А не то, що у нас офіційно вище 10 тисяч русинів є, хоча всі знають, підтворю, Київ добре знає, що в Закарпатті живе під 800 тисяч русинів, мирних, благодатних, котрі нічого від Києва не хочуть, а хочуть просто мати своє, і бути добрими, чесними громадянами своєї держави, але вимагати від того і від чиновників. Віримо і надіємося, що такі колись порушення прав народу будуть мати безславний кінець. А ми русини були русинами, і ми русинами, і такими зостанемося, і нас у світі вище 2 мільйони, а в краї під 800 тисяч. Поки що в Україні безправних. Навіть уже по закону України вже, виявляється, і не корінні. Але це буде друга передача.